Сльозогінним газом і пластиковими кулями турецька поліція розігнала демонстрантів у Стамбулі. Люди зібралися біля редакції опозиційної газети «Заман», які напередодні рішенням суду призначили зовнішнє керівництво. Таким чином, переконана редакція та її читачі, влада країни придушує свободу слова у Туреччині. «Заман» – одна з найбільших газет країни, її тираж – 650 тисяч примірників. ЗМІ пов'язують із рухом впливового священнослужителя Фетулаха Гюлена, який мешкає в Сполучених Штатах, і, на думку турецького президента Реджепа Ердогана, прагне скинути чинний уряд. Турецький президент Реджеп Тайєп Ердоган став на бік поліції, що затримала представників опозиційних ЗМІ. Заарештовані понад 20 людей – це співробітники телекомпанії «Саманюлу» та газети «Заман» від керівників до сценаристів. Про арешти стало відомо заздалегідь, тому затриманих проводжали до дільниці їхні прибічники. Порушенням європейських цінностей та стандартів назвала очільниця дипломатії ЄС Федеріка Могеріні рейди поліції проти журналістів у Туреччині. У неділю турецькі силовики затримали 27 людей, здебільшого співробітників телекомпанії «Саманйолу» та газети «Заман». Їх вважають прибічниками опозиційного руху і звинувачують у наклепах на владу. Операція поліції викликала масові акції протесту перед офісами цих структур. Сльозогінним газом та водометами розігнала турецька поліція кілька сотень людей у Стамбулі, які стали на захист опозиційної газети «Заман». Демонстранти вийшли протестувати проти рішення суду призначити у видання зовнішнє керівництво. Судове рішення було ухвалене на вимогу прокурора Стамбула, який розслідує справу проти Фетхюли Гюлена, головного критика президента Ердогана. Видання нібито фінансується Гюленом, що зараз проживає в США. «Заман» – найбільша газета Туреччини. Вона виходить накладом у 650 тисяч примірників. І часто критикує турецьку владу на своїх сторінках. На жаль, за останні 3-4 роки вже звичним стало те, що на будь-кого, хто виступає проти політики уряду, чекає або судовий позов, або в'язниця, або таке взяття під контроль. Я думаю, це темний період для нашої країни, нашої демократії. Але не думаю, що він триватиме довго. У редакції видання переслідування з боку влади назвали чорним періодом в історії Туреччини. Уряд використовує тактику полювання на відьом, заявила шеф-редактор видання. Якось президент Ердоган зазначив, якщо ви називаєте це полюванням на відьом, хай буде так, ми збираємося це зробити. Таким чином він відкрито заявив про те, що відбувається. Вони здійснюють масштабне полювання на відьом проти опонентів режиму. Активісти збирають підписи під петицією, аби оскаржити рішення суду. Справа щодо «Заман» стала ще одним свідченням утисків преси в Туреччині, яка посідає п'яте місце в світі за кількістю засуджених журналістів. За ґратами у цій країні перебувають 13 працівників ЗМІ. Усі ми люди і кожна людина має значення. У суспільстві повинні лунати різні думки. Я так вважаю. Але поодинокий голос важко почути. Тому ми прийшли сюди сьогодні, аби висловитися на підтримку газети «Заман». Нам дуже шкода, що так сталося. Це не та країна, яку ми прагнемо бачити. Ми всі дуже стурбовані. Це були єдині антиурядові ЗМІ. Може бути, що через ці ЗМІ свої думки виражали мільйони людей. Автократичний режим, що контролюється однією людиною, зараз намагається запобігти цьому теж, але люди не мають жодного наміру дозволити це, каже очільник спілки журналістів та письменників. Влада пояснює арешти боротьбою проти державних змовників, які начебто прагнуть повалити уряд. Про це заявив прем'єр-міністр Туреччини Ахмет Давутоглу. Ті, хто проник у державні установи, ті, хто передавав найбільш секретні зустрічі прем'єр-міністра і президента, ті, хто повстав проти національної розвідки, вони не повинні думати, що їм не доведеться за це поплатитися. Працівники цих незалежних ЗМІ та читачі видання дізналися про підготовку рейду поліції напередодні завдяки анонімному повідомленню у мережі Twitter. На саміті ЄС Туреччина у Брюсселі прем'єра Ахмета Давутоглу покритикували через події навколо опозиційної газети «Заман», яку турецький уряд взяв під свій контроль. Голова Європарламенту Мартін Шульц нагадав, що свобода ЗМІ – фундаментальна цінність Євросоюзу, яка не обговорюється.
У мене була відверта дискусія із прем'єр-міністром, який не погодився із моєю точкою зору. Думаю, це не дивно. Я наполягав на тому, що для Європейського парламенту і Європейського Союзу свобода засобів масової інформації є ключовим елементом нашої європейської ідентичності. За кілька днів після того, як турецька влада взяла під контроль найбільше опозиційне видання країни «Заман», її німецьке бюро випустило альтернативну версію газети. Журналісти, які працюють у Німеччині, представили свій незалежний «Заман», який вони роблять німецькою та турецькою мовами, говорить головний редактор німецької версії Сулейман Бах. Ви бачите останній номер нашого спільного видання, створеного разом з журналістами турецької редакції «Заман». Від сьогодні ми випускаємо «Заман», який не має нічого спільного з «Заман» у Туреччині, який був захоплений владою. Відтепер 14 300 наших передплатників у Німеччині будуть отримувати цю нову версію. Світова спільнота засудила захоплення «Заман» турецькою владою, назвавши це наступом на свободу слова. Лідер німецької партії «Зелених» Джем Оздерім, який має турецьке коріння, вважає, що Німеччина має відреагувати. Це повинно позначитися на наших стосунках з Туреччиною. Євросоюз – це об'єднання, що має свої цінності, і ті, хто хочуть стати частиною цієї спільноти, мають поважати свободу преси. Проблеми зі свободою слова і свободою преси не нові в Туреччині. Ми були шоковані бачити наступ на пресу у парку Гезі, і вчора ми побачили черговий раунд утисків медіа, які мають критичне ставлення до уряду. Ми дуже занепокоєні, тому що ця тенденція виглядає небезпечною, і за її подальшим розвитком потрібно пильно стежити. 5 березня турецька поліція розігнала маніфестантів, які зібралися біля редакції газети «Заман» у Стамбулі на знак протесту проти призначення зовнішнього управління для видання. «Заман» – не перша мішень турецької влади. 26 лютого Конституційний суд звільнив двох журналістів газети «Республіка», які відсиділи 3 місяці у в'язниці. Однак звинувачення із журналістів не зняли. Їм і досі загрожує довічне ув'язнення. Ми вважаємо, що це було історичне рішення Конституційного суду. Це рішення відкрило дорогу для свободи преси, свободи слова. Судова система довела, що не залежить від слова влади. Це відкриє шлях для преси, яка не буде під тиском політичної верхівки. Ми вийшли на свободу, але це не означає, що дискусія щодо ув'язнених журналістів завершена. У нас досі є друзі у в'язниці, наша боротьба за них повинна тривати. Ми маємо і далі єднатися проти тиску на пресу. Арешт журналістів викликав обурення у Туреччині та світі через те, що його вважають політично мотивованим. Голова країни Реджеп Таїп Ердоган після публікації заявив, що відповідальність за неї заплатять. Звільнених журналістів все ще винувачують у співпраці з терористичною організацією та у шкоді національній безпеці. На початку березня їх очікує суд. Конституційний суд Туреччини постановив у четвер, що затримання двох відомих журналістів Джана Джундара та Ердема Гюля порушувало їхні права. Ми будемо боротися і переможемо. Це змова проти преси. Вони продовжують наступ на мас-медіа, але ми сильні, ми не здамося. Якби медіа мовчали, ніхто б не знав, що правда, що брехня. Цей процес – ще один крок на шляху встановлення в Туреччині фашистського режиму. Мова йде про статтю, надруковану влітку цього року. Поставки зброї, про які йшлося, здійснювалися у січні 2014-го. Туреччина посідає практично останні сходинки – у міжнародному рейтингу свободи преси. Турецька поліція штурмувала стамбульський офіс опозиційного телеканалу «Канал Тюрк», перерізавши кабелі прямого ефіру. «Канал Тюрк» входить до холдингу «Коза Іпек», що пов'язують з політичним опонентом президента Реджепа Таїпа Ердогана Фетхуллахом Гюленом. Напередодні турецька влада взяла під контроль усі 22 компанії холдингу, у тому числі телеканали та газети. Низку журналістів узято під варту. Турецька газета «Today's Zaman» звинувачує уряд у залякуванні іноземних журналістів. Співробітника видання, азербайджанця Махіра Зайналова, поліція Стамбула ескортувала до літака і вислала з Туреччини. Зайналов завжди був прихильником уряду, однак влітку опублікував у Твіттері, що прем'єр Ердоган заблокував арешт кількох підозрюваних терористів.
Турецька онлайн-газета «Карше» заявила, що поліція обшукала її редакцію і вимагала видалити з серверу статтю за 25 грудня щодо корупційного скандалу у вищих ешелонах влади. Наприкінці минулого року під час антикорупційного розслідування поліція затримала понад 50 осіб, зокрема синів трьох міністрів. A day of shame for Turkey. Opponents of President Erdogan make their feelings clear outside the Istanbul HQ of Samanyolu TV, one of two major media outlets raided by the authorities. Security forces also raided the offices of the Zaman newspaper. Zaman's editor Ekrem Dumanli warned that Erdogan may go even further. Everybody is being made suspects, and the next step would be to suspend parliament, because freedom of expression has two legs.